Україна сьогодні відзначає День української державності. Свято запровадили 2021 року з ініціативи президента, як нагадування про витоки України, і приурочили до Дня хрещення Київської Русі та пам'яті князя Володимира Великого. Адже точкою відліку нашої державності вважається рік заснування Києва, столиці Київської Русі і сучасної України. Оскільки День державності отримав прив'язку до церковного календаря, то свято цього року змінило свою дату. Спершу у 2022 році Верховна Рада затвердила День державності 28 липня, а торік парламент проголосував за перенесення свята на 15 липня через перехід церкви на новоюліанський календар. Мета Дня Державності – захист національних інтересів України, збереження історичної справедливості, а також нівелювання російських фейків щодо історичних аспектів українського державотворення. І долучаємо до нашого ефіру Сергія Євтушка, першого заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики. Вітаємо вас, пане Сергію. Вітаю. Слава Україні. Вітаю. Сьогодні, героям слава. Сьогодні в Україні відзначають День Державності. Ваш хотілося б почути, ну, так би мовити, так, топ-3 того, що наразі Верховна Рада робить і може робити для її захисту. Ну, як ніколи актуально і зараз, як і тисячу років, коли була заснована державність українська, відзначення цього свята, адже в ці дні дійсно окупанти намагаються знищити нашу націю. Тому це дуже актуальне свято, я всіх вітаю з цим прекрасним святом. І дійсно хочу привернути всіх в глибину історії створення української держави і державності. Тисячолітню. Звісно, на моє велике переконання, державність – це не тільки символи України, там герб, прапор, стяги, але й атрибути, земля, мова. Мова є одним із самих основних атрибутів, я думаю, тут дуже важливо це розуміти зараз суспільство. Ну і наша культура, звісно. Верховна Рада України всіляко намагається підтримати саме ці складові. Збройні сили України боронять нашу територію, боронять нашу землю, зараз стримують ворога. Верховна Рада України всіляко намагається підтримати Збройні сили України, всіляко намагається, виконуючи свої обов'язки, сприяти Збройним силам України. Ми свято бережемо всі інституції держави, це теж державність. І дуже важливо, щоб кожен громадянин нині в Україні, перебуваючи на своєму місці, чітко розумів, що ось від виконання найменших оцих винтиків, найменших своїх обов'язків кожного на своєму місці і залежить існування нашої держави і державності. Тому, крім законотворчої діяльності, Верховна Рада України ще, я думаю, чітко пильнує згідно своїх повноважень, функціоналу, за роботою інших інституцій, за роботою всіх механізмів управління в державі, як наша Конституція визначає парламентсько-президентську форму управління. Тому ось так. Пане Сергію, зі святом дякуємо і навзаєм, зі святом усіх українців. Наразі, власне, державність, зокрема, доводиться захищати зі зброєю в руках. Завтра збігає термін оновлення даних військовозобов'язаних. Чи остаточне твердження, що цей термін не буде продовжений? От тут таке, бачите, вкрай важливе питання, тому що черги, вочевидь, будуть і сьогодні. Які є можливості для продовження терміну, можливостей оновлення даних? Збігає термін, я думаю, що виконавчій владі негайно потрібно регулювати цю ситуацію, тому що я навіть ще вчора і позавчора спостерігав, ну реально, велику кількість людей біля ТЦК, і дуже багато людей, де знають серед моїх знайомих можливості фізично обробити дані, зареєструватися, просто немає. І ці черги великі свідчать, що очевидно завтра після настання дедлайну вже буде якийсь певний
момент не звини цих людей, які не можуть зареєструватися, а момент, який дасть вже можливість штрафувати. Штрафи не маленькі, 17-25 тисяч, ну вибачте, будь ласка, це ставлено на сьогодні Україні. Навіть для середнього українця, середньозабезпеченого, це теж не маленька сума. Тому штрафи ці платитися не будуть. Я відчуваю, що якщо раптом уряд своїми постановами, може іншими підзаконними актами не врегулює, не продовжить, не пролонгує ці терміни, це буде колапс. Колапс в судовій системі, тому що я передбачаю, якщо будуть нараховані автоматично штрафи, а очевидно, наші суди будуть завалені максимально всіми позовними заявами для того, що цей штраф був нарахований неправомірно, незаконно. Тому владі потрібно це робити. Пане Сергію, ви сказали, що бачили напередодні великі черги перед ТЦК. А ви теж, я так розумію, їздили в ТЦК? Уточнити дані? Я їжджу в ТЦК регулярно, якщо відверто. Ну, як мінімум допомагати. І ми ж всі розуміємо, що захищати Україну потрібно. І, можливо, не погоджуюсь я, в принципі, з самою філософією такої мобілізації. Я розумію, що її потрібно було робити і в інший спосіб. Там, де буде мотиваційна складова, там, де буде забезпечення фінансово більш-менш нормально. Але, ну, як вже є, зараз вже закон прийнятий, закон діє, підписаний, ухвалений. Тому, ну, буває, да, я буваю, дивлюсь, навіть іноді намагаюсь допомогти. Але ще раз кажу, фізично бракує часу цим спеціалістам, які працюють в ТЦК, обробити кучу таку ну, хвилю даних, яка зараз з напливом пішла, адже закінчується дедлайн. Зрозуміло. Пане Сергію, вітаю вас. Долучаюся до вашої розмови з моїм колегою Максимом. Тут уже у стаціонарній студії. Вітаю. Чекаємо Максима теж тут з укриття. Наостанок розмови, я буду фіналізувати розмову з вами. Можете коротко розказати, як триває підготовка зараз законопроекту щодо економічного бронювання? Я точно знаю, що дискусії, вони не припиняються. Вони, я маю на увазі, представники комітету всіляко розробляють, ну от реально, різні моделі, різні варіанти. І станом на сьогодні, очевидно, тут є ряд складових. Перше, це, очевидно, хочеться поповнити бюджет владі, тому що, ну, зрозуміло, що у нас без макрофінансової допомоги наших партнерів це складна ситуація, це вижити. Але друге, очевидно, що дати можливість тим підприємствам, які здійснюють свою діяльність, стратегічно підживлюють економіку, дають можливість виплачувати заробітні плати бюджетникам, пенсіонерам, всім, хоча б якось працювати. Зараз питання, тому що ми маємо розуміти, що на в Збройних силах не вистачає поки що і триває мобілізація бійців, але в той же час така тотальна мобілізація, де, ну, стратегічно не мислять і з критичних підприємств забирають людей і ставлять під ризик роботу таких підприємств. Ну, це дуже, дуже складно і дуже небезпечно. Так, пане Сергію, дякуємо, що долучилися до ефіру. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, був з нами в ефірі.